Уряд Іспанії планує до кінця 2024 року передати додаткові 20 танків «Леопард-2» для потреб Збройних сил України. Цю інформацію оприлюднило видання «Інфодефенса» з посиланням на опублікований список державного секретаря Іспанії. Таким чином, загальна кількість переданих танків «Леопард-2» для Збройних сил України зросте до 30 одиниць. Зараз танки «Леопард-2» класифікуються Міністерством оборони Іспанії як бойові машини з обмеженими можливостями та зберігаються на базі у Касетасі. Перед відправленням до України танки пройдуть необхідний ремонт на підприємстві Santa Barbara Systems. Варто відзначити, що Іспанія почала отримувати орендовані танки «Леопард-2» у 1995 році за лізинговим контрактом для навчання. Всього країна орендувала 108 танків «Леопард-2» у варіанті А4. Однак у 1998 році Іспанія погодилася придбати орендовану кількість танків та одночасно скоротити кількість нових танків «Леопард-2Е» у версії А6. На даний момент близько 60 танків залишаються на базі у Сарагосі, з яких 10 вже було передано Україні, а ще 20 очікують на передачу. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Слава Україні!